и заместитель мэра сказала, что факта отравления не зафиксировано. То есть мы все как бы паникеры, перенервничали. И я не знаю, как мы так перенервничали и почему, что поднялось до такой степени давление и рвота, мне непонятно. Поэтому я хочу уточнить ясность в этом всем. Я считаю, что это все неправда. Это все вранье со стороны наших властей местных. И поэтому я хочу докопаться до истины и наказать виновных, тех, кто сделал нам такой ущерб, нанес детям при всем этом, не только взрослым. Ну, естественно, по справедливости этих всех людей наказать. Те, що заява наших, нашого правительства про те, що це все була паніка, це не було паніки. Не було б ніякої паніки, було дійсно отруєння. Тому що вся симптоматика, не треба бути лікарем і мати якусь степінь у медицині, щоб зрозуміти, що було дійсно отруєння. Змутив той факт, що дійсно отруєння, сусіди постраждали мої, і дітки, і дорослі зараз знаходяться в лікарні. І говорять потім ввечері по новинах, що ніякого отруєння, якби це просто в людей паніка, це, вибачте, це якось просто возмущає таке ставлення до нас. І хочеться просто, щоб це якось покаралось, щоб люди понесли за це якесь покарання, щоб не робили того, що вони роблять, не травили людей далі. Тому що це неправильно. Они правду говорят о том, что никакого отравления здесь не произошло, и здесь ничего нет. Анализы крови у детей не брали, никаких, почему они ничего не делают, почему это все, все хорошо. Меня это очень настораживает, и я реально, меня колотит все. Я так понимаю, никто ни результатов анализов нормальных не сделает, ничего. Это все как бы все закроется, да и все. Скоро приїхала, подивилася мені внуків, сказали, що за те, що таких показань для госпіталізації немає, але нас повезли таке, щоб діток провірили, повезли в обласну лікарню. Нам дали заключення, на всіх трьох внуків нам дали заключення. Значить, що у них просто ОРВІ, так як у них трошки насморк був, у них просто ОРВІ, у меншого внука там отіт починається, коротше, своїх тих. А те, що вони написали, що бризгалося яким тим, воно для життя не шкідливе. Цього не може бути, тому що я лічно задихалася. У мене ніколи давлення не було повищене, у мене 180 давлення. Я не вважаю, що якщо я перенервничала із-за внуків, сусідка із-за котів перенервничала. Люди, які вийшли просто після того, що тільки почули єлі-єлі запах і вийшли, і у них давлення було, я не вважаю, що це є нормальне. У мене п'ятеро внуків, які проживають зі мною у квартирі, я не можу їх оставити тепер, взагалі я їх не оставляла самих. А тепер я взагалі буду боятися виходити з хати, щоб вони були вдома самі. Це що за те, що бриза, він сказав, каже, я не думав, що у вас із підвала в квартири йде скільки щелей. Так це ж не вакуумне поміщення, що ти там блох бризгав. Я, наприклад, не согласна з тим, що нам сказали, що це не отравлення, що це просто паніка. Приїхала служба, це ж вони хімію, це воздух збирають. Вони прийшли до мене в квартиру, значить, це, виходить, було десь в половину 11-го, а вони прийшли проби знімати в половину 3-го. Це в тому, що я забігла, вже другий раз забігала в хату і відкрила вікно на балконі, в кухні і в дитячій. Тобто був повніший сквозняк. Вони тоді приїхали брати пробиці. Які можуть бути результати, непонятно, якщо воно все літуче вещество, воно все випарувалося.